Рівненської області. Моєму синові завтра буде рівно 2 рочки. І ми постійно приїжджаємо в цей центр на лікування. Від самого народження в нас були проблеми. Тобто дитина родилася на 37-й неділі. Були крововиливи, тобто дитину рятували, можна сказати, в реанімації. Після того у нас був довгий шлях лікування в патології, і після того нас виписали додому як здорову, нормальну дитину. Але з часом ми побачили, що наша дитина не виконує всі ті функції, які мала би виконувати по своєму віку. Тобто дитина не сиділа вчасно, дитина не повзала, дитина була зажата. І ми їздили на корекцію в Трускавець, а після того нам порекомендували приїхати до Львова, щоб пройти повністю курс лікування. Ми тут знаходимося вже з 7-й раз, і після кожного курсу лікування в нас є великі досягнення. Ми почали дуже гарно сидіти, в нас повністю працюють обидві ручки, в нас немає такої зажатості. Дитина стала краще в спілкуванні з дітками. Дитина почала повзати, дитина самостійно може підповзти до певного предмету, піднятися, зробив перші вже кроки на цьому курсі цього проходження нашого лікування. Надалі ми плануємо ще їздити, тому що нам треба досягти ще більших результатів. Ми хочемо подякувати всьому колективу, який займається з нами, який нас, можна сказати, поставив на ножки. І ми дуже задоволені. Тобто результат не тільки помічаю я як мама, а помічають ближні друзі, родичі, всі, хто нас оточує. Ми дуже раді. Дякуємо і приїдемо ще.